Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про турнір, як виникла ідея і що взагалі тут відбувається? Дякую. Хочу представити за кадром наш міжнародний майстер Петро Голубко. Він в якості оператора заміняє мене, так як я сам собі не можу робити такий фільм, такий ролик. Дякую, Петро, за запитання. Ідея виникла рік тому. Спочатку я хотів просто провести такі, попробувати себе в ролі організатора більш таких серйозних змагань, такого міжнародного рівня, ну, наприклад, з нормою міжнародного майстра. Ось. Вдалося в кінці 2014 року, в кінці жовтня, зробити меморіальний турнір пам'яті мого тренера, відомого всім шахіста Юрія Стаховича Привалова. І після цього в мене виникло таке бажання проводити часто ці турніри. Такого формату, щоб вони були постійні, на регулярній основі, міжнародного такого характеру, щоб до нас більше приїжджало закордонних шахістів, щоб, можливо, наша молодь підтягувалася, пробувала себе в таких серйозних змаганнях. Ось, ну і формат такий буде збережений. Думаю, сьогодні в нас проводиться такий перший турнір в цьому році. Це називається він під назвою «Львів Традишн», місяць січень. Наступний зразу хочу зробити анонс. Це буде березень місяць 2015 року. Сроки будуть відповідно з 24 по 29 березня. Формат трошки зміниться. Додасться ще турнір з нормою міжнародного гросмейстера. Є вже такі у нас попередні заявки, такі охочі, які хочуть грати до нас, приїхати з різних країн. Не буду, зроблю інтригу, не буду розказувати з яких. Ну, навіть фігурують Норвегія, Швеція, тобто такі люди хочуть приїхати, греки навіть до мене писали. Їм дуже цікаво, видно, що вони хочуть поєднати, якби приємне з корисним, подивитися на наше гарне місто і пограти в шахи, відповідно на такому високому рівні. Ну, не мені оцінювати рівень організації, я так стараюся максимально вкладатися якось, як то кажуть росіяни, усовершенствуватися з кожним турніром, щось таке придумувати. Вдосконалюватись. Вдосконалюватись, так, дякую. Ну і поки що все. Розкажіть про підбір учасників. Вони ж всі іноземці. Мабуть, ви володієте іноземними мовами. Якщо так, то якими саме? Ну, дуже допомагає, якби так, знання. Ну, російську, українську, це звичайно, навіть я би сказав українську, російську, так. Польську стараюся, є вже такі більш хороші контакти з Польщею. Ну, зараз прагну практикувати англійську мову, стараюся її так потрошки, якби так, в життя її так впроваджувати, говорити, практикувати, читати різні. Ну, тому що всі на офіційні документи, суддівські, там організаторські, вони всі по-англійськи. Ось, пробую так. Ну, звичайно, розумію чеську-словацьку, так само трошки говорю. Ну, це все дуже допомагає, але думаю, все-таки англійська – це така базова мова, міжнародна, якою всі користуються, всі розуміють. Це мені особисто дуже допомагає. Ось, хочу сказати про учасників. Учасники є з трьох країн – це, звичайно, наші українці, поляки, і у нас є міжнародний майстер з Латвії. Ось, загалом три міжнародні майстри, один майстер ФІДе і два майстри жіночих ФІДе. Ну і решта кандидати в майстри спорту. Дякуємо, бажаємо вам удачі в нових турнірах і подальшій кар'єрі суддівській. Дякую, Петре, за участь і за такі питання. Можливо, якщо виникнуть якісь інші, ми запишемо ще якесь одне відео, поговоримо на якісь такі вільні вже теми. Задоволений. Дякую. Дякую вам.